Всім привіт! Сьогодні, друзі, поговоримо про мого такого надійного помічника. Це ДТЗ-5244HPX на 24 кінські сили. Експлуатую я його вже приблизно 4 роки. Сьогодні в цьому відео я розкажу вам, що би я доопрацював, які його плюси, які його мінуси, що би я ще доробив тут, які в мене були незначні малі поломки. Все ви сьогодні дізнаєтеся в цьому відео про цей трактор. Зараз я розкажу вам про двигун. В даному тракторі стоїть двигун 1.9. Заводом заявлений він, що це є 24 кінські сили. Але тут можна трохи не погодитися. Всі трактори, які були, які є на 24 кінські сили, в них двигуни стоять 1.5. І там реально 24 кінські сили. В ДТЗ двигун стоїть 1.9. Тобто циліндри тут трохи ширші. Це є трьохциліндровий він. Тому тут можна сміло казати, і так як я, наприклад, ним обробляю, я вже вам можу сказати, що тут від 30 до 35 кінських сил тільки так. Ну, є такий один маленький недолік. Він легкий, і щоб отримати, як то кажуть, всі кінські сили, які в ньому є, потрібно доставляти передній груз і потрібно доставляти грузи на колеса, бо він пробуксовує. А так, та, він справляється на ура. Обробляю я цим трактором десь біля 4 гектарів. Справляється він просто ідеально. Я би сказав, щоб цим трактором можна було б обробляти приблизно 10 гектарів, це спокійно для нього буде. Цей трактор є повнопривідний. Добротні мости, як передній міст, добротний і задній міст. Скільки ж в нього є передач? Взагалі-то тут в ньому є реверсивна коробка. Реверсивна коробка, тобто положення вперед. Їдемо вперед, ручка назад, їде він назад. І три положення, це є понижена, середня і повишена передача. Тобто, якщо так розібратися, 9 передач виходить в нього вперед і 9 передач виходить в нього назад. От таку кількість передач має оцей маленький тракторець. Що хочу сказати про економічність даного трактора. Якщо при орці, наприклад, не давати йому дуже сильної нагрузки, то розхід його буде плюс-мінус від 12 до 15 літрів на гектар. І що хочу сказати, це є трохи багато. Максимум, що мені получалося зменшити літраж, це коли я урав на самій пониженій передачі на першій. Бо переважно я орю, це є середнє положення, друга передача. Ну, зрозумійте, що при оранці потрібна так само ще швидкість. Бо якщо дуже повільно їхати, оранка буде неякісна. Але коли ви йому даєте більше газу, як то кажуть, у нього горло відкривається і він дуже-дуже починає багато споживати. Він може споживати навіть до 20-25 літрів на гектар при оранці. Да. Що можу сказати по кузову? По його кузову. В принципі, покрашено досить-досить добротно. Де-не-де вилазять, як то кажуть, такі рижики. Ну, але можливо, так має бути, можливо, такий метал. Хоча, в принципі, він в мене стоїть постійно в гаражі, де на нього, ну, дощ не падає. Чому, так не знаю. Крила. Крила зроблені також добротно, але вони на скибах, якщо зацепляєш, їх просто вигинає, вивертає. Вже було таке в мене, що я рівняв. Я не знаю, з чим воно може бути зв'язане, бо я звертався теж до людей, які мають такі трактори. У них таких проблем немає. У мене така проблема є. Можливо, буде треба трохи переробити
це мій крила. Щоб я тут допрацював, це я поставив тут турбіну. Не для підняття потужності цього трактора, а лише для економічності цього трактора. Бо коефіцієнт корисної дії даного двигуна – це є 70%, можливо, навіть і 65%. Все інше – це просто виходить в трубу. Просто вилітає в трубу. Тобто, якщо ставити турбіну, буде краще спалюватися дизель, і, відповідно, розхід його буде трохи менший. Тобто, я ще раз вам хочу сказати, що поставивши сюди турбіну, це не означає, що зразу треба буде ставити на нього там плуги п'ятикорпусні, там пробувати отягнути, рвати, виривати. Ні, ми повинні пам'ятати, що хоч двигун тут можна сміло говорити, що він і 30-35 кінських сил, але ми повинні розуміти, що всі інші деталі, вони є до трактора 24 кінських сил. Тобто палку перегнати не можна. Ось я вам можу показати його щиток приборів. Ну, чесно скажучи, так досить модно все зроблено. Досить так по-солідному, де показує рівень пального, його обороти. Практично все, що треба, заряд акумулятора, показує все, що потрібно. І так, друзі, поговоримо тепер про навіску. В принципі, вона досить міцна, тільки ото, що бачите, вже яблучка порозбивалася. Ну, навіска добротна, навіска, ну, як то кажуть, можна би було б трохи її сильнішою зробити, але тут хватає. Хватає цілком. Ось. Це його є крюк. Тож тут, я би сказав, що це трохи є мінус такий. Бачите, тут він ніби такий добротний, та? А вже отут він з'єднюється. Ну, бажано, щоб тут було товстіше, бо коли я нагрузив прицеп, його трохи підігнуло. Тепер вам скажу про його поломку. Поломка була в нього тільки одна. Ось тут це є щеплення, воно під'єднане до щеплення. Ось я нажимаю педаль, воно під'єднане до щеплення, і отут тріснуло. Що відбувається? Щеплення є, але ви не можете включити передачу і не можете виключити реверс. Ось. Тому я бачив десь відео, що один хлопець трохи настрашився, каже: божечко, добре, що я не виїхав з подвір'я, бо могло би щеплення пропасти. Ні, щеплення є, це ви просто не можете переключати передачами. Тому я тут наварив болт, закрутив, і він працює. Ще який є в нього мінус? Сідушка. Досить слабенька. Ну, або я досить багато важу. Бачите, вона вже практично тут і погнила, зігнила. Ось. Тобто, сідушку бажано би було або міняти, або вже ставити щось таке з добротнішого. Доставив я в ньому фари. На болотниках світять досить серйозно і потужно. Як говорю, ввечері, то потрібно мені. Ось такий огляд. Бачите, тут його передачі. Перша, друга, третя. Це підйом навіски. Раз. З іншої сторони включення ВОМа, це є включення переднього приводу, це є понижена, середня, повишена передача, ну і реверс. Що ж, друзі, можу сказати? Можете сміло купляти ці трактори, сили і потужності в нього буде хватати. Якщо у вас в обробітку плюс-мінус 10 гектарів, буде хватати. Одне то, що було би прекрасно, якщо доробити до нього кабіну. Ну, але це, я думаю, вже покажу в наступних відео. На сьогодні все. Що буде ще цікавити по даному трактору, пишіть в коментарях. Бо тут можна про нього говорити і говорити. Я вам сказав основні речі.
іменно про даний трактор. То, що потрібно вам знати. Якщо вас вже буде цікавити щось, як то кажуть, більш детальне, інформації по ньому є дуже багато в інтернеті, вам потрібно буде прочитати. І я би навіть так сказав, купивши даний трактор, ви все побачите самі, і ви побачите, що то, що, наприклад, навіть пише про нього, як то кажуть, трохи занижено, бо він видає набагато-багато більше. Повірте мені. Буду закінчувати зі своїм відео. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Які ще будуть питання по цьому даному трактору, я вже відпишу в коментарях, щоб не робити довгим-довгим таким відео. Дякую всім. Слава Україні!